двохспальне ліжко, кухня-студія, диванчик, балкон, ванна, санузел, укомплектована стиралка, бойлер, ну і всі кухонні принадлежності. Ця однокімнатна квартира в новобудові спального району Ужгорода готова до здачі. Тут є все необхідне для життя і ціна відповідна. Квартира-студія в новому щойно збудованому комплексі загальною площею 40 квадратів, повністю перша здача, нові меблі, все нове. Ну, ціна цієї квартири, перша здача 18 тисяч гривень. Дмитро каже, наразі в Ужгороді це середня ціна на житло першої здачі. Дещо дешевше можна орендувати житло на вторинному ринку. А вторинний ринок, ну, 10-12 тисяч однокімнатні квартири. З вересня місяця завжди ще попит зростає так, як студенти заїжджають. Ну, поки що квартири держаться в ціні. Нині ужгородська нерухомість на ринку оренди б'є рекорди по ціні в Україні. Дешевше орендувати квартиру можна навіть у Львові та Києві. Ріелтори пояснюють, на ціну вплинув попит. У зв'язку з війною дуже багато людей з прифронтових регіонів переїжджає в Ужгород. І у зв'язку з цим ціни на оренду дуже зросли. Найбільшим попитом користуються бюджетні однокімнатні квартири вартістю до 10 тисяч гривень, а також однокімнатні новобудови в нових комплексах. Зараз є дуже великий попит. Просто попит породжує ціну. І в зв'язку з великим попитом ціна зросла. Пані Анна – переселенка з Харкова. Жінці пощастило. З житлом в Ужгороді допомогли знайомі. Однак каже, якби довелося платити за цінами на ринку, ледве змогла б звести кінці з кінцями. Я живу за домовленістю своєї подруги і я фактично сплачую за комунальні. Але я розумію, і це дійсно правда, що якщо б мені довелося платити оренду, то це була б така оренда, я б не змогла тут жити, і щоб ще й дитину забезпечити зараз до школи, так як я живу сама з дитиною, да? І я не знаю, на якій роботі треба працювати, щоб то все потягнути. Та й самі ужгородці дивуються цінам. Мені жаль, що люди такі гроші великі платять за оренду. Бере серце, душа болить, та люди беруть мало менше. І ніхто не платить державі, знаєте що. Люди б мали мати совість і серце, бо я бачу тут, вже в мене багато знайомих, що кажуть, що вони не витримують, розумієте? Наразі дефіциту квартир немає, хоч охочих оселитися в Ужгороді вистачає. Ріелтори ж прогнозують, що ціна може знову піднятися у вересні. Тоді зазвичай попит на квартири ще зростає через приїзд у місто студентів.